На Київщині перепоховали рештки 42 бійців червоноармійців, які захищали Київ від нацистів. Церемонія відбулася у селищі Гатному поблизу меморіалу захисників Київщини. Учасники вшанували пам'ять загиблих воїнів покладанням квітів, хвилиною мовчання та літургією за упокій. Усі ці воїни загинули під час оборонної операції 41-го року. Перепоховали червоноармійців з усією шаною та під державний гімн України. На Київщині вже сьомий рік шукає і перепоховує археологічне патріотично-пошукове об'єднання «Дніпро Україна». За цей час знайдено рештки 827 загиблих у боях Другої світової. Із них визначено імена 101 героя. Війна тільки тому, тоді вважається закінченою, коли похований останній солдат. Це шлях до того, щоб їх душі обрели спокій, для того, щоб ми всі пам'ятали, хто за нас загинув.